справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». В ефірі «Тернопільська погода». 10 червня в історії Америки відкрили перший монетний двір. А у Парижі відкрили перший публічний зоопарк. Якою ж нам цього дня очікувати вже погоду за вікном у Тернополі та по області? Дивимось далі. Привіт, мене звати Олена. І погода в області 10 червня. Хмарно з проясненнями, вночі без опадів. Вдень місцями короткочасні дощі та грози. Температура повітря коливатиметься від 13 до 18 градусів тепла. Вдень 24-29 градусів тепла. Привіт, мене звати Тоня. Погода в місті Тернопіль на 10 червня. Хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень місцями короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі 16-18 градусів тепла, вдень 25-27 градусів тепла. Натхнення вам та радості, наші глядачі. І дякую, що залишаєтеся із нами. Я ж кажу вам до наступних зустрічей. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.